восьме у Кривому Розі на полі збираються кращі дитячі футбольні команди міста. Натхненником цієї ідеї свого часу виступив Костянтин Павлов. Щороку разом з однодумцями він продовжує опікуватися спортивним заходом. Два дні, 12 команд, усі з бажанням стати найкращими і підняти омріяний кубок. Та шлях до перемоги непростий, суперників оцінюють по-дорослому прагматично. У них просто хорошо приходять паси, а ми просто вибиваємо м'яч вверх. Вони грають позиційно. У Шахтеру і ми виігрували їх, і вони нас виігрували, то не знаємо, як буде на цьому турнірі. Молодший склад Криворізького Шахтаря секретом своїх футбольних успіхів вважає насамперед згуртованість. Ми злажені, не сваримося, дружно граємо в пас. Підтримуємо друг друга. Є головний суперник і для чорно-помаранчевих. Гарняк. Вони не в нашій групі, але все одно так вони наші сильні суперники. Найскладніші. У кожного гравця на полі свій фан-клуб. Найбільш гучні вболівальники у Шахтаря. Найбільш віддані – кривбасівці. Внук Кривбаси 2007, вже третій рік займається. Я сам бувший теж кривбасовець. В 70-х роках грав. Тому тільки за Кривбас. Команди шикуються, лунає національний гімн, за ним гімн міста. Напутні слова від команди організаторів і турнір офіційно розпочато. Всі команди-учасники, це 12 команд, отримують призи від нас. Це комплект м'ячей, 5 штук професіональних м'ячей для тренувань. І медалі, грамоти, особий приз, що пообіцяв народний депутат Костянтин Павлов, коли приїде з командировки. Настоящий професіональний м'яч, який ми грали на Лігі чемпіонів. Подарунок – сюрприз для найрезультативнішого гравця турніру. І новенька форма для команди-переможця. Чекають своїх власників, про це подбав нардеп Костянтин Павлов. Сам він вже традиційно активний вболівальник впродовж двох запеклих днів баталій. Очень приятно, что уже на протяжении 8 лет мы проводим этот турнир, который посвящен памяти замечательному человеку, замечательному тренеру, который очень много сделал для криворожского футбола, которого я в свое время сам тренировался, Олега Васильевича Чумака. Я хочу поблагодарить всех, кто поддерживает уже 8-й год нашу инициативу, помогает проводить этот турнир на должном уровне. Очень приятно, что в этом году приехали гости из Широкого, из Каменского. Это говорит о том, что наш турнир давно уже вышел за пределы городского формата. И это дает надежду на то, что у нашего городского футбола, у нашего украинского футбола большое будущее. Гол за голом, пас за пасом. Гравці на полі викладаються наповну і дарують чимало емоцій глядачам на трибунах. Все чудово, група підтримки, діти молодці. Тренер молодець. Ми побідемо! Повірили і виграли. У результаті за очками Шахтар – чемпіон. В якому б турнірі ми не участвували, ми завжди ставимо себе найвисокі цілі. А як вже у нас виходить? Вот сегодня получилось, и мы рады. Это победа в любом случае наша и наших родителей, всех вместе. Я старался, и команда тоже. Срібло у Кривбасу, бронза гірників. Станіслав Хом став кращим воротарем турніру. Кращим у захисті визнано кривбасівця Владислава Єлісєєва. Як напівзахисника відзначили гравця гірника Акіма Барановського, як нападника всюди сущого Данила Полянського. Як і передбачалось, для команди переможця набір форми, а обіцяний Костянтином Павловим особливий приз – м'яч з фіналу Ліги чемпіонів – приїде дуже скоро, спеціально для Тимура Нянчура з Кривбасу. Спеціально для програми «Цей день спорт» Анна Паукова, Володимир Нестор і Валерія Косигіна.